Як вони прийшли до вас, ви пам'ятаєте? Чого ж не пам'ятаю? Прийшли, вона під вечір, вона дівчиною прийшла, а він потім сам прийшов. То сам він був вже в гетті, вже був побитий. А та я старша дівчинка тієї квартири, що вони жили, там всі вчителі єдині в тій квартирі. То вони вже її прилучили до вчителя, що будеш вже з ним, їй вона не була похожа на юдівку. Гарна така, і так говорила гарно. О, то вони казали, що багато їй грошей зашили, сукеночку десь там покинули. Носила йому їсти батькові, а він вже в тому гетті був. Там вже було загороджено і не виходить. То по йому вже стріляли, як він втікав. Ну, він втік. О. А дівчинка та я приносила йому її, то він просив не неси, бо може буде втікати, то він може тебе забити. Ну, вона не слухала, приносила йому, а тоді якраз не принесла, і він втік. І прибіг до нас ввечері. І так вони й осталися в нас. Сіно було, лежало у клоні. І пробрали тоє сіно до дна, щоб, ну, так, щоб воно ходить. І так вони і по трохи і землю прогребли, щоб можна було сидіти, бо ж тепло треба було. О. І то є. І там туди спускалися, потім вже ходили отак, о. Бо сіно ж таке не завжди було. Спасли коні і корова. О. Не завжди двоє держали табору. Ну, потім так накидали трохи ломачі такого, що було, де. О. Літом. І так вони жили. Це далеко від Я. хати. Клуня була недалеко. От наш тепер хлів з цієї клуні. І клуня стояла отак поперек. О. Зараз її нема. Нема. Немає тієї клуні. Пані Люба, у вас було трьох своїх дітей і одна дитина вашої сестри. Так. Ви не дорікали своєму чоловіку, що він ховає? Ні, ні, Не страшно вам було? ні, страшно було. Страшно ми переживали, діти, я. Ну, ніколи не сказала, що наш ти взяв таку до хати. А ви їх жаліли? Ну, жалі, то як же будеш? Як почую, що у когось забрали з хати чи там, то як то видержать, як удачі.